Ну от, колеги, сьогодні у нас 14 травня. Бачите, мороз все-таки квіточки побив. Є історія зараз на демо, але це краєчок, краєчок. Але зразу видно, що мороз не пожалів рослинку, так? І все-таки припали є, бачите? Тобто сказати, що... Але те, що, колеги, ви показуєте іноді, то, звісно, це крапля в морі, це ніщо, так? Боженька все-таки зглянувся на нашу роботу, і наче більш-менш. Тобто, те, що мороз тут атакував 100%, зрозуміло, що бачите біленькі такі пелюстки всі пожухли, да? Ось тут, наприклад. Але побачимо, можливо, ще буде щось з них. Так, я зараз, ось бачите, ще рослину трошки вразив мороз, навіть ось квіточки навіть такі пов'явші. Ну, побачив, що з нього буде, що можна сказати, що мороз – це така штука, це стихія. Але ось поруч вже наче нормально, все, пелісточки. І тут трошки є, але це. Так, що можна відзначити? Шкідників немає поки що. Холодно, звісно, всі і бджоли сидять по цьому, по вуликах. Хтось питав, каже, а де бджоли? А я що, спеціаліст по бджолах чи що? Я не знаю, де вони, вдома сидять. Так що, ага, ось дивіться, наврочі ось. Є у нас товариш, квіткоїд. Але що ж він на стеблі сидить, а не в квітці? Ну це ж таке вже. А, ось іще один. Ховається. Ховається. Обробітки, значить, плануємо. Плануємо вже на цьому тижні. Будемо обробляти, бо діло не буде. Треба працювати проти шкідника і взагалі хвороби, щоб нічого не було. Ну, зрозуміло, тут не залізу, у нас демо з другої сторони, ріпак уже. Так, тут вже вищий, тому що тут різні гібриди, розумієте? Тут з краю сіялося і там і Монсанто, і, ну, Байер, як ви її назвете. Вони ж високі, там, по 2 з лишнім метри, там, взагалі, там, така історія, бо зараз буде як свиня. Так що, ось, дивіться, трючочки вже почали наповнюватися. Так що, запрошуємо на наше демо, будь ласочка. Буде всім цікаво, колеги, тому що Багато дуже гібридів, які ви дійсно, ну, бачили, не бачили. Бачите, вже хрущ сидить, мельльонта. І він навіть не реагує, просто замерз як собака з цим холодом. Треба чекати тепла, воно вже піде, і шкідники будуть. Обов'язково плануємо по цвітінню обробіток. Ну, а це що пожухло, ну, будемо бачити, але слава Богу, що все живе, а це так трошечки то переживемо. Так що запрошую на наше демо, запрошую на співпрацю з Інтергролаб. Хто ніколи не вирощував ріпаку, не бійтеся, ми вам допоможемо. І не тільки з ріпаком, але з ріпаком також. Так що тримайтесь, успіхів вам!